«Правда тепер» і на шпальтах газети. У Львові в тираж вийшов перший примірник нашого друкованого видання. Щотижня вулицями Львова ми розповсюджуватимемо 50 тисяч екземплярів абсолютно безкоштовно. На сторінках всеукраїнської інформаційно-аналітичної газети «Правда тут» наші журналісти подають виключно найактуальнішу та найдостовірнішу інформацію. Василь Малець не тільки талановитий музикант, а й людина, що слідкує за новинами Львова та області. На шпальтах нашої нової газети «Правда тут» знайшов для себе багато цікавого. Олександр Ашпуль підвищився, теж не знаю. Я не встигав слідкувати, так бо це робота. Трансмутний колапс. Та, в принципі, багато чого тут розказано. Але... Тепер, аби знати правду, львів'яни можуть не тільки переглядати наш телеканал, а й читати про найактуальніші та найгучніші новини свого регіону у друкованому виданні. Перший номер нашої газети можете впізнати за назвою бренду «Правда тут», а також за ексклюзивним інтерв'ю Олександра Усика, який в рамках нашого проекту телеканалу «Правда тут», проекту «Наш кордон», їздили на схід, відвідували наших військових, і багато цікавого тут можете про це прочитати. Редакція газети «Правда тут Львів» обіцяє не просто інформувати на своїх сторінках про найважливіші події у регіоні, а й робити власні розслідування на теми, що є наболілими для суспільства. Назва газети говорить сама за себе, тому я думаю, що у випусках щотижневих «Правда тут» кожен львів'янин і мешканець області зможе знайти для себе щось цікаве, адже люди мають право на правду. У тираж вийшло 50 тисяч примірників інформаційно-аналітичної газети «Правда тут», які безкоштовно розповсюджують вулицями Львова. Люди гарно реагують, пізнають бренд телеканалу і з задоволенням беруть почитати друкований матеріал. Тому, думаю, для них випуски ми будемо робити систематично. Виходитиме газета раз на тиждень. А коли ви перегорнете вже першу сторінку, то приємно здивуєтесь, адже наш телеканал завжди у вирі основних подій. Щодо наповнення, над проектом працює окрема команда журналістів та редакторів. І тому маємо змогу не просто писати про те, про що говоримо з екранів телевізорів, а маємо змогу подавати інформацію нашим глядачам, тепер вже читачам, ще ширше і ще більше. Телеканал «Правда тут Львів» стартував навесні цього року. Зараз глядачі мають змогу щодня дивитися обідні, ранкові, вечірні випуски новин, культурний проект «Львів Арт», соціальний точка погляду. Також львів'яни можуть переглядати ряд інших програм, зокрема реаліті-шоу та військово-патріотичні проекти. Андрій Дідводюк, Дмитро Кривенко, «Правда тут».